буквально пару хвилин. Чемпіонат України серед аматорів з футболу, група третя і команда «Мотор» Запоріжжя прийматиме команду «СК Полтава», місто Полтава. Друге коло сьогодні розпочинається, якраз саме 12-й тур, уже 4 поєдинки напередодні 22 листопада відбулися. І друге коло вже стартувало, але для «Мотора» Запоріжжя та Полтави сьогодні якраз старт другого кола буде. У турнірній таблиці на даний момент команди зіграли різну кількість матчів, тому що у деяких команд, зокрема у «Мотора», ще поєдинки не дограні є. Тому на даний момент турнірна таблиця має наступний вигляд. Лідером є після 11 зіграних матчів команда «Вовчанськ». І «Вовчанськ» ще сьогодні так само о 13 годині розпочне поєдинок, як і в Запоріжжі. Але «Вовчанськ» гратиме у Кропивницькому із аутсайдером «Зіркою». «Вовчанська» перше місце, 11 матчів, 29 очок. «Суми» уже напередодні матч 12-го туру зіграли. Перемогли «Тростянець» у дербі Сумщини з рахунком 1-0. І набрали 27 очок, і вони на другій позиції, маючи 11 матчів. Полтава третя, теж 11 матчів, і на 3 очки менше, аніж у ФК Суми, 24. І Полтава сьогодні грає із «Мотором». Четверте місце на даний момент у команди «Скорук» із Томаківки. 11 матчів, 22 очки, це на 2 менше, ніж у Полтави. І «Мотор» іде на 5-й позиції. Команда має 8 матчів лише зіграних, тобто ще 3 поєдинки команда Анатолія Чанцева буде догравати. І за втраченими очками «Мотор» може бути на 2-й позиції. Тобто за втраченими очками, ще з незіграними цими поєдинками, де потенційно можуть взяти навіть максимум 9 очок команда «Мотор Запоріжжя», можуть вийти на другу позицію і лише тільки на одне очко відставати від «Вовчанська». Тому за втраченими очками один із фаворитів якраз саме команда Анатолія Чанцева «Мотор Запоріжжя». І на 6-й позиції команда, яка вже 12 матчів зіграла, це «Каховка». Напередодні «Каховка» програла «Скоруку» з рахунком 0-1 у себе вдома. І в «Каховки» 6-те місце, 17 очок. Ось така топ-6-ка у третій групі чемпіонату України серед аматорів. І матч між «Мотором» та «СК Полтавою» прямо зараз розпочнеться. Вже ми бачимо, виходять обидві команди на футбольне поле у темно-синіх кольорах. А це підопічні Анатолія Чанцева «Мотор». І у не зовсім звичній, в білій формі сьогодні буде грати команда «СК Полтава». Зазвичай ми звикли, що у малиново-жовтих кольорах грає «СК Полтава». Але сьогодні якраз у білій формі, плюс ми бачимо, що хоча поле стадіону «Мотор» у достатньо непоганому стані, оскільки за всю ніч велика кількість снігу насипала у Запоріжжі, і за декілька годин до початку зустрічі тут працівники спорткомплексу розчищали повністю поле, і бачимо, що повністю його фактично розчистили. І стан газону стадіону «Мотор» у хорошому стані. Тут газон натуральний. І розмітка, як бачимо, вже під зиму зроблена червоним кольором майже. І сьогодні на такому розчищеному футбольному газоні, футбольному полі, дай Бог, буде хороша у нас гра між «Мотором» та «СК Полтавою». І вона зараз має, власне, розпочатися. Першими у центрі поля будуть розігрувати якраз гравці у білій формі команда «СК Полтава». І до вашої уваги склад підопічних Володимира Сосенка. Стартовий свисток пролунав. Одразу вам бригаду арбітрів, напевно, все-таки на назву. Сьогодні судить матч головний арбітр Анатолій Ухов, 26-річний арбітр із Кривого Рогу. Йому допомагають асистенти із Харківської області, із села Слобожанське, Олександр Брикун. І другий асистент Гусейн Мустафаєв із Харкова. Четвертий резервний арбітр у нас В'ячеслав Волков. І ви бачите, в самому дебюті на початку зустрічі рахунок у нас у матчі відкрили, і 1-0. «Мотор» в самому дебюті відкриває рахунок матчу у цьому поєдинку із СК Полтавою у своїй же першій атаці. От якраз щойно ця атака у нас відбулася, і перший момент, який виник у штрафному майданчику, і забиває «Мотор». Ви бачите, не встиг я навіть вам і склади стартові назвати. Четвертого арбітра, на ньому я зупинився, коли забивали гол запоріжці. В'ячеслав Волков четвертим сьогодні працює із Запоріжжя. Інспектує сьогоднішній поєдинок Олександр Луценко із міста Харкова. Ось такий дебют, і одразу ж на першій же хвилині, в першій же атаці
Мотор відкриває рахунок у зустрічі, і у нас вже 1-0. Ну, в плані психології це дуже несподіваний, напевно, все-таки гол для підопічних Володимира Сасенка. І, можливо, десь певною мірою і добре, що пропустили тільки в самому дебюті. Бо всяке в футболі буває, могло б бути і нічия до останніх хвилин, і потім би було б значно прикріше, якби цей гол забили в кінці, і часу не було б відігратися. А так тільки початок зустрічі, грати обом командам іще повний матч, так, рахунок 1-0. Запоріжці вже забили у себе вдома на стадіоні «Мотор Січ», і тим, напевно, цікавіше нам буде далі спостерігати за поєдинком цих двох рівносильних, я б сказав би, команд. Полтава Ватаці, Місяйло, оказується, у центральній зоні. Помаранчевим м'ячем навіть грають обидві команди сьогодні в зимову ось цю пору. Так, і ще у нас зима не розпочалася, і ще заключні акорди осені пізньої. Знову мотор Ватаці. Через правий фланг. Це вже пас на Довбиша. Довбиш здалеку вирішив пробити. І м'яч пролітає значно вище воріт після удару Віктора Довбиша, коли куди йому був відкочений удар якраз під центральну зону, і здалеку пробив номер 7 Запоріжжя. Ну що ж, давайте тоді я швидко вам зараз назву склади. СК Полтава, воротар Максим Тельнов, номер 13, після пропуску двох поєдинків через пошкодження. Максим Тельнов повертається в основу, і під 13 номером сьогодні він захищає ворота полтавців. І далі у нас за протоколом другий номер Андрій Савенков, 22-й Вадим Підлепач. Вибачте, тут Генрі Мелі подивиться, як розібрався на фланзі із Савенковим. Навіть не Савенков, Підлепач був, Підлепач продовжує боротися. Генрі Мелі робить все-таки навісну передачу, м'яч прилітає через усіх у вратарському, виходить на протилежний фланг, ну і так далі вже полтавці відбуваються. Активно розпочали підопічні Анатолія Чанцева і забили швидкий м'яч, надшвидкий, одразу ж в першій атаці. І вже зараз, після рахунку 1-0, вже кілька небезпечних контрвипадів було у запоріжців у сьогоднішньому поєдинку. І от навіть щойно була атака, коли зумів обікрати Підлепича Генрі Мелі, найкращий бомбардир мотора у чемпіонаті України серед аматорів. І так він робив, перекидуючи через воротарський майданчик навіс, туди на дальню стійку, але відбилися полтавці. Ну, я все-таки продовжу. Отож, 22-й Вадим Підлепич, 20-й Олександр Туменко, 4-й Сергій Лобойко, Євгеній Карась, 8-й Олександр Пономаренко, 6-й Дмитро Куїмов. Сьогодні грає під 33-м номером, хоча зазвичай у нього 24-й. Куїмов – капітан. Андрій Місяйло – 21-й, Максим Горжуй – 9-й. Ну і Роман Кирпіченко в останніх матчах грав під 19-м номером. Сьогодні у Кирпіченка номер 11-й. Він на вістрі атаки. Про запасних згодом. І швидко склад мотора. Ян Вічний, воротар, номер 71. Дмитро Гапанчук, 4. Євгеній Писков, капітан команди, 13. До речі, екс-ворсклянин. У Ворсклі свого часу грав певний період своєї кар'єри Євгеній Писков. 77. Євгеній Місюра, Олексій Бандурін, 25. Сергій Ломака, 87. Дмитро Плахтир, 16. Даніл Калініч, 14. Мохамед Рахмуні, мароканець, у нього 26-й номер. Віктор Довбиш, номер 7-й. І на вістрі атаки нігерієць Генрі Мелі, номер 24-й. На даний момент найкращий бомбардир запорізького мотора у чемпіонаті України в третій групі. Ось такі склади виставили на цей поєдинок обидва тренера, Володимир Сасенко та Анатолій Чанцев. Ну і зараз з правого флангу будуть кутовий виконувати запоріжці. Ну що ж, довго готується до виконання цього стандарту із правого флангу запоріжці. Пішов щойно на вісі з правого флангу. Ну і зрештою все-таки відбувається СК Полтава, не дозволивши після цього стандарту як мінімум поцілити у площину воріт, але вийшов м'яч на протилежний фланг і так само за межі поля, тому кутовий із лівого тепер флангу буде.
будуть виконувати господарі поля. Віктор Довбиш виконує стандарт. Довбиш робить хорошу навісну передачу кулаками. Максим Тельно вибиває. І там Олександр Пономаренко при виході зі штрафного майданчика зумів дістати лівою ногою м'яч. Подалі вибив на аут. З правого флангу будуть вкидати із-за бокової лінії гравці у темно-синій формі. Хто до нас тільки приєднався у трансляції сьогоднішнього поєдинку і стартову хвилину пропустив, нагадаю, що так, уже рахунок 1-0. Уже мотор виграє. На першій же хвилині забили хлопці Анатолія Чанцева. Мохамед Рахмуні, мараканець, відзначився цим забитим голом. І потихеньку ще до сих пір так оговтується після цього пропущеного голу на старті полтавці. Ну і за ці стартові хвилини, вже після пропущеного голу, кілька небезпечних атак встигли провести господарі. Ну і поки що у нас початок абсолютно за мотором. Мотор дуже агресивно, активно розпочав. Встигли забити, провели кілька небезпечних атак. Могли, в принципі, ще кілька разів, як мінімум, серйозно потурбувати Максима Тельнова. Але до сих пір рахунок у нас 1-0. Це пас на правий фланг Максима Горжуя. Горжуй залишається з м'ячем, пройшла передача від Місяйла. Горжуй одразу ж прострілював і заробляє кутовий. І з правого флангу будуть полтавці виконувати корнер. Андрій Місяйло вже пішов на цей стандарт. Максим Горжуй заробив цей кутовий. І 21-й номер буде виконувати навіс. Принаймні, нікого поруч немає, тому, вочевидь, буде робити, напевно, навісну передачу Андрій Місяйло із правого флангу. Місяйло ось так, навіть це не навіс, ближче схоже було на простріл. Відбивається мотор. Ну і на фланзі все-таки м'яч виходить за межі поля від Генрі Мелі. 5 вересня дебютували на всеукраїнському рівні підопічні Володимира Сосенка. І в першому турі якраз зустрічалися в аматорському чемпіонаті України проти запорізького мотора. Першими забили і перший історичний гол аматорах за команду СК Полтава забив Вадим Підлепич. 1-0 полтавці вигравали. Потім рахунок зрівняли запорізьці. І так аж до 80-ї хвилини, до 78-ї чи до 80-ї майже, тримався рахунок нічийний 1-1. І потім сталося диво для Запоріжжя. Спочатку стандарт, прекрасний стандарт і удар здалеку прямо в дев'ятку зі штрафного. І рахунок став 2-1 на користь мотора. І ще буквально з інтервалом у 2 хвилини Генрі Мелі, нігерієць, забив 2 голи. І рахунок у матчі став 4-1. І ось так за буквально 6 хвилин, забивши 3 м'ячі, полтавці у себе вдома поступилися з рахунком 1-4. І та поразка залишається до сих пір так єдиною у СК Полтави, тому що команда вже зіграла перше коло повністю усі поєдинки. І за перше коло лише тільки та перша домашня поразка від мотора була у хлопців Сисенка. І, напевно, все-таки гравці сьогодні вони грають у білій формі, про цю поразку пам'ятають стартову. Тому що була нічия із лідером Вовчанськом на виїзді 0-0. Так перемогли в Касуми у себе вдома з рахунком 1-0. І лише тільки от якраз мотору програли. З Яскоруком зіграли у нічию 1-1 у себе вдома. І от якраз тільки мотору програли 5 вересня. Той матч якраз відбувався на стадіоні Локомотиву Полтави. І була поразка з рахунком 1-4. Але основне завдання, для, ну як і для мотора, так і для СК Полтава, це потрапити у топ-3, який дає право вийти до плей-офф з третьої групи і вийти до вже чвертьфіналу чемпіонату України в плей-офф. Але це вже буде аж навесні. І ще до цього довго, ще цей тур, ще один буде зіграний, 13-й тур другого кола у цьому 2020 році. Ну і потім буде зимове міжсезоння, довго тривале, аж до весни. Ну і потім будуть ще догравати. Чемпіонат ще 9 турів, що залишиться, будуть догравати навесні команда. Ну а потім вже буде плей-офф. Але до цього ще як довго, ще до Нового року довго навіть, цілий місяць чекати. Пономаренко, хороший пас, зумів видати через центральну зону на Романа Кирпіченка. Кирпіченко на лівому фланзі, він не залишається із м'ячем, зміщується у центр. Кирпіченко залишається із м'ячем, проходить далі. Не було порушення правил, арбітр показує, що не було тут ніякого поштовха. І не було фолу проти Романа Кирпіченка. І відбувається мотор, і хороший пас, одразу ж вперед відданий. І зумів дістати Олександр Томенко.
І навіть на фланзі встиг підвестися і дістати м'яч, не випустив його за бокову лінію і зберіг для своєї команди Олександр Томенко. Є сьогодні проблеми і у СК Полтава, і у Мотора. Зокрема, у Мотора сьогодні центральний основний захисник Парубльов травмований. І тому зв'язка Євгеній Пісков і Євгеній Місюра. Два Євгенія сьогодні грають у центрі оборони. Так би була зв'язка Пісков-Парубльов. А так Місюра сьогодні отримав шанс через травму Парубльова. Є також травмований гравець групи атаки Кардаш, але в принципі він із основної обойми і попереду завжди діють Довбиш і Змелі, тому Кардаш, це так, він травмований, але це не найбільша втрата для Мотора. У СК Полтава значно більше все-таки втрат. Є давно 4 травмовані футболісти. Це Фоменко, Бут, Тимченко, Шмигаль. Ця четвірка в цьому році вже не зіграє, у кожного різний рік травм. І, в принципі, зазнав пошкодження і травмувався перед грою із Мотором, перед виїздом у Запоріжжя. Центральний захисник СК Полтава Олександр Чижов. Найдосвідченіший, напевно, футболіст, який пограв у полтавській Ворслі, донецькому Шахтареві. Так, на даний момент він уже другий сезон грає за командою СК Полтава на позиції центрального захисника. І от якраз саме сьогодні кого-кого, а Олександра Чижова все-таки не вистачатиме полтавцям. Тому в центрі оборони сьогодні Вадим Підлепич виходить із Олександром Томенком. До цього грали Чижов-Томенко, складало центральну пару оборонців. Підлепич, в принципі, за таких обставин діяв на позиції справа в обороні, а Савенков був зліва. Ну і сьогодні от бачимо, що Савенков на позиції справа, де грав до цього Підлепич. Лобойко в основі вийшов. І на позиції зліва в обороні грає Сергій Лобойко, досвідчений. Ну а Підлепич із Томенком два центральні захисники. Тому сьогодні і в Мотор, і в Полтави не основні зв'язки центрбеків. Ну, потихеньку так ще інтенсивніше починає рухатися команда гостей. Схоже, що вже на даний момент так оговталися після пропущеного голу. На першій стартовій же хвилині, який забив Мохамед Рахмуні. Зараз пас на Генрі Мелі, штрафного майданчику Генрі Мелі. Відкотив п'ятою, ще одна передача. Є удар по воротах, там був, але захисник встигає. І від Олександра Пономаренка м'яч виходить за межі поля. Саме шістка, опорний півзахисник СК Полтава, встиг повернутися у штрафний майданчик і у підкаті зумів блокувати цей простріл. І від його ноги м'яч виходить за межі поля. Буде із правого флангу зараз кутовий виконувати Мотор. І вже далеко не перший кутовий у першому таймі нашого поєдинку на стадіоні Мотор Січ. Ну і Довбиш, як це і справа, так і зліва. І тепер знову справа. В основному, як бачимо, на старті цього матчу. І у цьому поєдинку, скоро що стандарти, поки він знаходиться на футбольному полі, буде виконувати якраз саме Віктор Довбиш. Теж один із найвідоміших футболістів у складі Мотора. Довбиш, який і за кордоном, в принципі, пограв, і на рівні професіоналів в Україні теж. Ну і на даний момент уже він не перший сезон грає якраз саме за команду Мотор Запоріжжя. Довбиш робить він навісну передачу головою, вдало зіграв Андрій Савенков і вибив м'яч. Але вийшло так, що вибив прямо на Олексія Бандуріна. Бандурін на правий фланг, і ще одна вже йде навісна передача. І має бути кутовий, так, тому що від захисника м'яч виходить за межі поля від Андрія Савенкова. Показує сам Андрій Савенков, що його трошки підштовхували там поруч, гравець Мотора його підштовхував. Але арбітр побачив якраз те, що м'яч вийшов за межі поля від другого номера СК Полтава, тому кутовий, звісно, що буде виконувати все той же Віктор Довбиш. Він то з правого флангу на лівий перейде, то з лівого на правий, щоб виконати кутові. Ну і особливо не поспішає з виконанням Віктор Довбиш. Так, час іде зараз на Мотор. Адже поки що мінімально виграє команда Анатолія Чанцева. Ну і, власне, десь трошки має перевагу у сьогоднішньому поєдинку за СК Полтава, яка зустрічається. І черговий кутовий, як іще не розіграв кутовий, Віктор Довбиш. Ну і арбітр зустрічі Анатолій Ухов зараз підкликає до себе по гравцеві з однієї та іншої команди. І поки що усно їм тут так внушає, що не потрібно штовхатися і порушувати правила. Можна виконувати стандарт. Ось так розіграш відбувся. І відкочується м'яч до Довбиша. Довбиш б'є поворотом. Сам завдав удару Віктор Довбиш. Там достатньо такий гострий кут був.
але м'яч летів в напрямку воріти, трошечки над поперечкою пролетів. Максим Тельнов це так само помітив і м'яч не зачепив, тому побіг сам Максим Тельнов далеко, аж туди за дальню трибуну за воротами, щоб дістати м'яч, а це все-таки, ну, секунд 15-21 бік, ось зараз ще секунд 15 втратить, десь близько півхвилини зараз команда СК Полтава. Але удар від власних воріт буде виконувати Максим Тельнов. Сьогодні 22 листопада, і сьогодні в Україні якраз відбувається другий тур виборів. Голосування визначається, де ще не визначені мери міст. Ну і, зокрема, у Полтаві так само сьогодні другий тур, тому що є два кандидати, які вийшли у другий тур. І один із цих кандидатів, Сергій Ващенко, якраз саме президент команди СК Полтава. І він якраз у цій суперечці за мерське крісло битиметься із Мамаєм у другому турі. Тому я не буду ні за кого абсолютно агітувати. Єдине, що скажу, що якщо у вас є вільний час, є можливість, підіть на виборчу дільницю і віддайте свій голос. Вибив від воріт Максим Тельнов, там перший м'яч якраз виграв Мотор. Далі тут іде боротьба якраз у центральній зоні за м'яч, і цю боротьбу виграє Мотор. Пас на Довбиша, який зліва опинився. Довбиш віддавав передачу, але Максим Гружуй виставив ногу і від ноги 9-го номера СК Полтава м'яч виходить за межі поля і буде в киданні за бокової лінії. І Дмитро Гапанчук це робитиме. Вкинув Гапанчук, і тут арбітр показує, що все-таки був поштовх у спину з боку Андрія Савенкова. І сфалив якраз тут Савенков у цій ігровій ситуації проти Сергія Ломаки. Ну і не лише кутові, а й, як бачимо, стандарти, штрафні удари теж виконує Віктор Довбиш. Але він розіграє цього разу. Так, і він розіграв на ближнього. Отримає передачу знову на лівому фланзі. І Довбиш тепер робить просто, але Полтава відбувається. І там притримували Місяйла. Так, за плече, так притримав зараз щойно центральний захисник Мотора. Не дозволив Місяйлу втікти від нього. І арбітр це помітив. І Анатолій Ухов призначає штрафний на користь СК Полтава на їхній половині поля. Анатолій Ухов судить матчі команд Ю-19 чемпіонату України і матчі чемпіонату України серед аматорів. Він жодного разу не перетинався з СК Полтава, але кілька поєдинків він судив за участі Мотора у попередніх сезонах. Адже Мотор далеко не перший сезон грає у чемпіонаті України серед аматорів. Була нічия Мотора із Таврією з Новотроїцькою за суддівства Ухова 1-1. Також Мотор із Асканією Новою грав. Із навіть з Кремінь Юніор, коли ця команда ще існувала, і тоді упевнено Мотор розгромив Кремінь Юніор. Ну, ось такі перетинання, скажімо так, були і зустрічі Анатолія Ухова із Мотором. Ну і сьогодні от якраз він судить матч Мотора і вперше перетинається з командою СК Полтава. Знову Мотор вертається на Генрі Мелі, пас у центральній зоні. Генрі Мелі, є удар по воротах і м'яч у сітці. Генрі Мелі забиває другий гол у ворота СК Полтава, і рахунок у зустрічі стає 2-0. Ось так. На першій хвилині, в самому дебюті, забили м'яч запоріжці і відзначився марокканець Рахмуні. І ось тепер зараз можливість під час атаки і отримав у центральній зоні пас, пройшов кілька метрів, зробив якраз з м'ячем, пройшов по центру, побачив, що є вільна зона, завдати удару. І Генрі Мелі, нігерієць, забиває другий м'яч і рахунок у зустрічі стає 2-0. Мотор уже упевнено виграє в СК Полтава. Ну що ж, Мелі виходить, забиває свій 7-й м'яч. Найкращий бомбардир Мішель Анвулі із Вовчанська. Він забив 10 голів у третій групі і до нього далеко ще, тому що далі от в Анвулі 10, по 7 мали Віталій Варяник із другого складу Запорізького Металурга і Кінгслі із Каховки. А це відповідь зараз. Була у СК Полтава і був пас відданий на Пономаренка. І Пономаренко завдав удару, прийнявши м'яч спочатку на груди з розвороту, але і трошки вище воріт м'яч пролетів. Була зараз нагода спробувати один м'яч сквитати у команди СК Полтава. Дуже тяжко тепер буде підопічному Володимира Сосенка відігратися із цього рахунку 0-2. При 0-1, при такому хиткового рахункові, там, в принципі, ще побільше було б шансів, а зараз з рахунку 0-2. Складно буде відігратися. Допомогти СК Полтава поліпшити ситуацію може тільки забитий м'яч, щоб скоротити відставання у рахунку.
Але Мотор, бачимо, що сьогодні на цей поєдинок із СК Полтави налаштувався серйозно. Більше того, я вже говорив про те, що у Мотора найменша кількість матчів, але і до цього Мотор просто чудово розпочав сезон, в 6 матчах здобув 6 перемог, і потім була спочатку одна нічия із Тростянцем у 10-му турі 1-1, і в 11-му турі, це 15 листопада було, Мотор грав із Вовчанським у себе вдома на цьому стадіоні і поступився з рахунком 0-1, причому там в кінці могли врятувати поєдинок, звести матч до нічиєю і зазнали прикрої поразки 0-1. Відтак, два матчі поспіль Мотор не вигравав, втратив 5 очок. Вийшов все-таки м'яч, так, вийшов, випустив Генрі Мелі м'яч, хоча віддавав уже він все-таки передачу, але це вже сталося після того, як м'яч перетнув лінію. Ну і виходить, у нас Мотор сьогодні розлючений після невдач у попередніх двох матчах. Сьогодні налаштувався на СК Полтава і вже у першому таймі має перевагу з різницею у 2 м'ячі. Але ще дуже багато грати у сьогоднішньому поєдинку. В принципі, і в першому таймі ще є часу досталь, та ще й буде повний другий тайм. Тому тут ще нічого абсолютно не ясно. Єдине, що ясно, що вже має не хитку перевагу, а вже таку більш-менш хорошу і приємну для себе перевагу у цьому поєдинку. Мотор, виграючи 2-0 у підопічних Володимира Сосенка. І через правий фланг зараз мчить Мотор. Вийшов м'яч за межі поля. Так, вийшов. Все-таки випустив у цій ігровій ситуації за бокову лінію Мохамед Рахмуні. Виходить, перший гол забив марокканець на першій хвилині. І потім, коли вже здавалося, нібито так оговталася СК Полтава після цього голу, почали проводити кілька своїх позиційних атак. І такі напівмоменти вже створювали гості. У відповідь Мотор провів свою атаку. Через центр відданий був пас якраз саме на Генрі Мелі. Мелі пройшов так по центру з м'ячем декілька метрів, побачив, що є вільна зона для удару, завдав удару здалеку і не зумів Максим Тельнов з кута витягнути. І виходить, що перший м'яч забив марокканець, а другий м'яч забив нігерієць. Ну і таким чином, завдяки двом легіонерам, які у цю зимову майже фактично пору грають на стадіоні Мотор Січ, це були не українці, якраз саме марокканець, нігерієць. І Генрі Мелі зараз із м'ячем зібрав біля себе одразу трьох футболістів, але розібралися із полтавці і Підлепич. Назад віддав на Томенка, пішов пресингувати Томенка, якраз саме Генрі Мелі. І цей пресинг приніс результат, тому що знову пас у штрафний майданчик, це небезпечно може бути, але прямо із-під ніг у Сергія Ломаки Андрій Савенков, діставши м'яч, вибив за межі штрафного майданчика, і він уже вийшов за межі поля на правому фланзі, тому будуть вкидати із-за бокової лінії господарі. Але ж подивіться, як небезпечно грає Мотор. І це вже не вперше так, коли, непогано тримаючи м'яч, позиційну атаку достатньо швидкісно в один, в два дотки проводять. І достатньо так впевнено проходять до штрафного майданчика. І що найголовніше, СК Полтава дозволяє у штрафну зону увійти і створювати ось ці небезпечні, ну я б сказав би так, поки що напівмоменти. Тому що ті моменти, які реальні були, і ці реальні моменти Мотор у сьогоднішній зустрічі вже реалізував. Ну, ще й вкидають із-за бокової лінії зараз запорівці. Це на Генрі Мелі. Скидка була від Довбиша, але перехоплює Полтава. І одразу ж опиняється під пресингом. Лобойко розвернувся на лівому там фланзі. Фактично він уже був, хоча й в штрафному майданчику. Але по лівому флангу віддавав передачу з розвороту. Так розвернувся, лівою ногою віддав і невдало. Тому м'яч вийшов за межі поля. І будуть вкидати із-за бокової лінії зараз господарі. Відбулося вкидання на Довбиша. Здавалося, перехопила Полтава, але знову втратила. Буде ще один аут. Чисто відібрали гості, але з флангу вийти у атаку не змогли. Був відданий пас на хід Дмитру Куїмову, але там якраз схоже, що арбітр показує саме від Куїмова м'яч. Вийшов за межі поля, буде ще одне вкидання з правого флангу. Якщо до цієї хвилини десь приблизно порахувати, скільки часу із м'ячем і при контролі м'яча і в атаках була команда Мотора і СК Полтава, то все-таки перевага у Мотора є. Вона не скажу, аж занадто прям відчутна, але тим не менш відчувається, що команда налаштована серйозно, має перевагу, вже забила двічі, зараз ще один і штрафний, навіть там не аут, а штрафний арбітр призначив за фол з боку Куїмова. І цей штрафний розіграли господарі до рук воротаря. М'яч полетів, вибив
Максим Тельнов. Вийшов м'яч якраз там саме на фланг при його вибитті. Ну і на фланзі вибили запоріжці за межі поля, вкидають із-за бокової лінії полтавці. Саленков, Місяйло. Ну, Місяйло в цій ситуації зробляє аут для своєї команди. Тут немає балбоїв, хлопчиків, які подають м'ячі у сьогоднішньому поєдинку. Тому якщо він вилітають за межі поля, там, чи за межі поля за ворота, чи з боку за бокову лінію, от як в даному випадку на трибуну, то самі гравці вибігають через бігові доріжки, підіймаються сходами на трибуну. Зараз Саменков піднявся і з трибуни забрав м'яч і буде вкидати із-за бокової лінії. На Місяйла він зробив кидання. Арбітр показує, що все-таки від Андрія Місяйла м'яч вийшов за межі поля. Тут в емоціях відреагував на це рішення сам Андрій Місяйло, вигукнувши та наш м'яч. Але асистент, який працює ось тут на цій лінії, і головний так само, зафіксував якраз те, що вийшов м'яч за межі поля ЦСКА Полтава. Томенко вперед віддає на Місяйла цей пас. Але дійшов м'яч до Кирпіченка, тому що захисники вибили. Томаренко на правий фланг. Жуя. Аржуй. Дана Саренкова. Саренков йде в обіграш, але Ламака його переслідує. Не зумів прострілити повноцінно Саренков. І відбувається мотор, але вибито м'яч на Карася прям. Карась віддав на Пономаренка. Саренков з правого флангу віддав на Євгенія Карася. Карась розвертається і буде змушений назад віддати. Під пресингом знаходиться СК Полтава, але зуміли пас вперед віддати на Горжуя. Горжуй залишається з м'ячем. Вже так достатньо довго тримають м'яч на фланзі справа у цій затяжній позиційній атаці полтавці. От тільки зараз відібрали і відібрав м'яч Генрі Мелі. Подивіться, як він двох уже обіграв так технічно, але на третьому зупинився. І перехоплення відбувається в СК Полтава. Був простріл від Горжуя, але головою вдало зіграв Євгеній Місюра і вибив м'яч. Відкочував Андрій Савенков зараз на Підлепича, але вибиваючи м'яч, Підлепича він зійшов із ноги і вийшов за межі поля на аут. Тому вкидатимуть із-за бокової лінії зараз із лівого флангу господарі. Ну, власне, схоже, що все правильно робить команда Анатолія Чанцева. Виграючи за такого рахунку 2-0 на свою користь, а команда намагається одразу ж перекривати усі вільні зони при позиційних атаках СК Полтави і не дозволяє у короткий в середній пас пройти до штрафного майданчика. Тому, в принципі, небезпечних моментів полтавці після другого пропущеного голу не створили ще реально повноцінно жодного. Відбулося вкидання. Ну, там Ломака на фланзі втратив м'яч. Але на фланзі, на лівому м'ячі ж так само і залишається. Знову тут зберігає вже мотор його і ніяк. Ну, тільки зараз арбітр фіксує все-таки положення поза грою, він це фіксував, тому що пас якраз туди до кута, де кутовий прапорець знаходився, був відданий гравцем мотора вперед, і в положенні поза грою знаходився Віктор Довбиш. І Савенков виконує цей стандарт по флангу. Кирпіченко вистрибував, але повз нього м'яч пролетів. Кирпіченко веде боротьбу зараз з Ламакою. Знову відбувається Полтава, але в центральне коло вибити м'яч. Там першою головою зіграв Місюра і продовжується атака у Матора. І зумів пас Довбиш віддати на Ламаку. Ламака на лівому фланзі з м'ячем. Ламака робить простріл, відбувається полтавці. І тут все-таки зупиняє арбітр зустріч, тому що необхідна допомога гравцеві Мотора, який під час цього, як продовжувалася атака, до сих пір там так лежав і до сих пір лежить на футбольному газоні. Потрібно підніматися, тому що воно так прохолодно. Хоча на вулиці зараз не мінусова велика температура, але так приблизно десь 0 градусів, можливо, мінус 1, плюс 1, така приблизно температура зараз. Тому воно все одно прохолодно, потрібно підніматися на сирому газоні. Сьогодні два матчі, я говорив, о 13-й годині одночасно розпочалися у нас у Запоріжжі і в Кропивницькому, де Зірка грає з Вовчанськом. Ну і напередодні 4 поєдинки другого кола, яке стартувало, відбулися. Я про два матчі говорив, Каховка програла Скоруку 0-1, а Суми перемогли у дербі Сумщини Тростянець 1-0. І ще два матчі відбулися. Легіонер Дніпровський 0-2 програв другій команді Запорізького Металурга. А Дніпро 1 Борисфен програв другій команді Криворізького Кривбаса 0-1. От така ситуація в цих чотирьох зіграних поєдинках.
штрафний на користь СК Полтава арбітр призначає. І він фіксує тут фол з боку Євгенія Піскова. Пісков трошки так не розуміє, судячи із його реакції, за що саме арбітр призначив цей штрафний, але тим не менш стандарт потенційно небезпечний. І вже м'яч до своїх рук узяв Андрій Місяйло. І, ну, принаймні, він встановлює, схоже, що можливо буде відбити поворота. Але там поруч Олександр Пономаренко знаходиться. Пономаренко теж може спробувати вдарити і виконати штрафний. Хтось із цих двох гравців буде виконувати стандарт, і вочевидь, що це, напевно, буде робити Андрій Місяйло. І арбітр показує, що ось саме туди потрібно відійти стінці, там 9 метрів, і цій стінці було 3 футболіста зала, зараз стало 4, і керує стінкою Ян Вічний, показує, що потрібно трошки зміститися ближче до центру. Так, 4 у стінці, і там вже інші футболісти Мотора розібрали у штрафному майданчику гравців СК Полтава. Ну що, Місяйло чи Пономаренко? Хтось із них буде пробувати по воротах? Місяйло все-таки, так, пробиває по воротах, і зреагував Ян Вічний! І відбив м'яч Ян Вічний за межі поля, вийшов м'яч на кутовий, але при вибитті м'яча, коли дістав із-під стійки, схоже, що якраз там і зіштовхнувся зі стійкою, врізався у стійку Ян Вічний, і ні, не потрібна все-таки допомога, здалося, що необхідна допомога, і навіть лікар Мотора підвівся, але арбітр просигналізував, що не потрібно лікарю Мотора виходити на футбольне поле. Ян Вічний продовжує зустріч. Кутовий справа флангу. Андрій Місяйло робить навісну передачу. Кулаком зумів вибити за межі штрафного на фланг Вічний, але там і порушення у атаці. І команди СК Полтава зафіксував арбітр Анатолій Ухов. І схоже, що все-таки необхідна допомога лікаря, але не для голкіпера, а для футболіста запорізького Мотора. Ну що, виходить, у нас сьогодні Рахмуні забив і Мелі. Я про Мелі говорив, що для нього цей м'яч став сьомий, і він якраз Віталія Варяника із Металур Запоріжжя 2 і Кінгслі із Каховки нас догнав. Тепер у них по 7 м'ячів у трьох. І до Анвулі далеко, в нього 10. Ну і в принципі у СК Полтава теж є бомбардир, який так само мав, як і Генрі Мелі, 6 забитих м'ячів, і ці 6 у нього до сих пір залишаються. Я маю на увазі Романа Кірпіченка. В попередньому турі, коли із Дніпро 1 Борисфеном грали у Копилах на Полтавщині домашній матч, тоді Кирпіченко забив 2 м'ячі із 3, і одразу стало їх 6 забитих, було 4, стало 6. Ну, тому сьогодні таке протистояння двох бомбардирів, які до початку зустрічі мали однакову кількість забитих м'ячів. Я маю на увазі якраз саме Генрі Мелі і Романа Кирпіченка. Але Мелі вже сьогодні забив. Мелі сьогодні вже забив, а Кирпіченко ще навіть повноцінного реального моменту не мав. Так, лише десь якісь напівспроби. Більше це не назвеш. Був поштовх у спину зараз Генрі Мелі, і Фоменко свалив, підійшов із центра оборони якраз до опорної зони. Штовхнув відверто Мелі у спину, арбітр призначив штрафний. Уже розіграли цей стандарт, темно-синій, і перехоплення відбувається в СК Полтава. Пономаренко віддає на Кирпіченка, на рівому фланзі Роман, порушення права проти Кирпіченка. Ну і якщо сьомий м'яч уже забив Генрі Мелі, то для Мохамеда Рахмуні цей гол став, по-моєму, другий. Зараз я вам точно скажу. Так, другий, тому що забивав Рахмуні у п'ятому турі аж. І ще на виїзді, коли Каховка була бита 3-1, тоді Шитов, Мелі і Рахмуні забили по м'ячу. Ну, це якраз єдиний м'яч у Рахмуні був у цьому сезоні, і стало їх тепер 2. Розіграли штрафний, перед штрафним майданчиком там навіть падіння було у Місяйла, але арбітр не зафіксував ніякого порушення правил. Там, в принципі, там особливо і не сперечалися білі. Вони перед матчем були білі, а зараз потихеньку, поступово вже із білих вони перетворюються на брудних. Ну, тому що все-таки так біла форма, і зважаючи на всі погодні умови, на газоні нам часто достатньо опиняються гравці команди. Тому так потихеньку з кожною хвилиною, чим більше там підкатів, чим більше боротьби, тим бруднішою стає форма у команди СК Полтава. Ломака на фланзі. Тут арбітр показує, що чисто в цій ситуації. Андрій Савенков зіграв проти Ломаки. Ломака, до речі, відзначався у Полтаві на стадіоні Локомотиву у першому турі. Тоді якраз, коли 0-1 поступався Мотор, Ломака рахунок зрівняв.
А потім от якраз той другий м'яч, і схоже, що такий от він один із ключових м'ячів якраз у тій зустрічі забив зі штрафного по Рубльов. Сьогодні відсутній центральний захисник, але подивіться, навіть зараз знайдіть огляд матчу СК Полтава «Мотор», як зі штрафного просто бездоганно дев'ятку вколотив м'яч дуже сильно по Рубльову. Тоді рахунок став 2-1 на користь «Мотора». Ну і так і не оговталася Полтава після того другого гола. І достатньо швидко, там за кілька хвилин, ще два м'ячі забив Генрі Мелі, і став рахунок 4-1. Хоча, нагадаю, до 80-ї рахунок був рівний. Бойко та Пономаренка. На Карася він повернув трошки назад м'яч. Косовиков праворуч. Віддає на Горжуя. І з-під ніг у Горжуя на фланзі вибив м'яч. Дмитро Гапанчук. Гапанчук все-таки зліва в обороні. Бачимо, грає сьогодні. Може зіграти справа в обороні. Але все-таки Гапанчук зліва, четвертий номер діє, Олександр Бандурін, 25-й номер діє на позиції правого бека. Штрафний виконуватиме Полтава. 21-й номер Андрій Місяйло встановлює м'яч. Всі фактично у своїй штрафній зоні, окрім Генрі Мелі, який тут один у стінці. І Місяйло робить він... Спроба навісити, але вийшло так, що воротарський м'яч полетів прямо до голкіпера. Ян Вічний швидко вкинув там обома руками, так як немов аут, а вкинув він у гру. І через центр зараз розвивається атака у «Мотора», і достатньо швидкісна. Це вже пас на правий фланг на Рахмуні, прострілює Рахмуні. І до Мелі м'яч не дійшов, там головою зіграв вдало Савенков. І Полтава перехоплює, але пас із лівого флангу у центральну зону невдалий був. Ним м'ячем, я маю на увазі, зволоділа та Носиня. Ну і це від Гапанчука був навіс чи простріл до штрафного. І м'яч полетів прямо до рук Максиму Тельнову. Ну що ж, потихеньку у нас вже і до завершення підходить перший тайм. Не так то й багато часу залишається до свистка на перерву від Анатолія Ухова. Тому тут ось якраз ці важливі хвилини кінцівки першого тайму. Я думаю, для обох команд, для «Мотора» ці хвилини важливі в тому плані, щоб зберегти здобуту перевагу у два м'ячі. Для СК Полтава важливі ці заключні хвилини першого тайму, щоб спробувати відквитати один м'яч перед перервою, щоб в другому таймі було значно легше. Тому варіанти є ось такі два. Ну, а може бути і третій варіант, що так і без змін залишиться у нас рахунок 2-0, ось, який на даний момент є. Штрафний Запоріжця розіграли. Довго ж там головою вдало зіграв, але з штрафного відбилися Полтава. І там на фланзі зумів дістати м'яч Савенков. І Савенков йде на Горжуя. Горжуй вперед запускає на Кирпіченка. І головою вдало грає Пісков. Але вибив прямо на гравця у білій формі. І тут уже підхопив м'яч Місяйло. Місяйло на правий фланг може віддати. Віддає передачу на Горжуя. Горжуй робить простріл. Але м'яч летить прямо у воротарський. І прямо, хоча й площину воріт, до рук Яна Вічного. І Вічний такі м'ячі забирає з легкістю, що, власне, він зараз і зробив. Какой-то був інопланетянин. Не зовсім тут здало, так вибив Вічний, низом якось так м'яч полетів. І це пощастило ще Запоріжжю, що там якраз хоч низу м'яч полетів при вибитті, але потрапив до гравця «Мотора». Так уже втратили запоріжці, але втратили уже м'яч на половині поля суперника. Саванков. Нема розвитку вперед, побачив, що все перекрито. І так уже далеко не вперше у грі запорізького «Мотора» у першому таймі, що так намагаються грамотно, так компактно перекривати усі вільні зони, щоб достатньо так щільно були прикриті зони, щоб не було можливості у СК «Полтава» під час позиційних атак розвивати атаки, просуватися вперед до штрафного майданчика. Тому ось так в короткий середній пас до останнього розіграти у «Полтави» не виходить, тому десь і застосовують флангові простріли справа і зліва, трошки більше справа. Але ці бачимо, що простріли в основному з правого флангу чи навіси в основному призводять до того, що м'яч забирає або Ян Вічний, або захисники грають вдало.
Але меч непогано Полтава тримає. Карась віддав на Пономаренка. Пономаренко на лівий фланг, а ось і помилка при передачі. Олександр Пономаренко відключав по лівому флангу Лобойка і невдалий пас він віддав на четвертого номера. Мотор чекав помилку і дочекався цієї помилки. Перехопили меч запоріжці. І аут заробили зараз на своїй половині поля з правого флангу. Буде вкидати їх за боковою лінією Олексій Бандурін. Кинули, але полтавці відібрали. І це пас на Пономаренка. Пономаренко далі на лівий фланг. Віддає пас і проходить ця передача. І в центр штрафного майданчика. І з лівого флангу низом прокочував м'яч Куїмов на Кріпіченка. І вже за спиною м'яч у Кріпіченка опинився. Він зайвий крок зробив вперед. Ну і перехопили запоріжці. І вже на половині поля біля штрафного майданчика суперника Генрі Мелі зібрав для себе двох одразу ж. Генрі Мелі, ну ось так, зробив пас. Ну, звісно, що він хотів зробити пас на Ломаку, але полетів м'яч прямо до Савенкова, який грудьми скинув на воротаря. І Полтава вже розіграла. І порушення правил проти Романа Кирпиченка. Так, віддавав пас на лівий фланг Роман Кирпиченка і схвалили якраз проти 11-го номера СК Полтава. У центральному колі, але на половині поля мотора буде стандарт цей виконувати команда Володимира Сосенка. Ну, навіть, в принципі, м'яч вирішила на своїй половині поля залишити біля центрального кола. Розіграли вже. І намагається мотор витіснити зі своєї половини поля Полтаву. І подивіться, ще і вдається вдало зігравши у пресингу перехопити м'яч і провести зараз атаку. Хороший пас на Ломаку. Ломаку у штрафному майданчику, але Савенков реагує на це, вдало постелившись у підкаті. Він заблокував цей удар Ломаки, принаймні його цю саме спробу. І Андрій Савенков зараз виручив СК Полтава наприкінці першого тайму. Тому що, як мінімум, міг би той удар, і він би, схоже, ще йшов би у площину воріта, чи зреагував би Максим Тельнов чи ні. Це ми відповідь на це питання не дізнаємося, тому що вдало блокував той удар низом у штрафному майданчику якраз саме Андрій Савенков. Ну і зі своєї половини поля пас вперед на Генрі Мелі. Таке враження, що Генрі Мелі – людина, яка тут в Україні народилася. І для нього саме така погода майже зимова. А це в кайф. Він сьогодні грає у складі мотора, його передусім у першому таймі визначаємо. Дуже так пристойно він виглядає на аматорському рівні у складі запорізького мотора. І, знаєте, мені здається, що навіть порівнянні з тим матчем, який на початку вересня був і зараз, то Генрі Мелі навіть ще цікавіше виглядає, аніж три місяці тому. Ну і вже, я бачу, четвертий резервний арбітр В'ячеслав Волков із Запоріжжя виходить із табличкою. Я бачу на ній двієчку, значить дві компенсовані хвилини будуть. Штрафний розіграли полтавці. Мотор відбувається, поки що впорується із усіма цими штрафними, навісами, кутовими, впорується із усіма спробами і намаганнями команди СК Полтава. І тримає свої ворота до сих пір сухими. Та, власне, фактично і не дозволяє СК Полтаві мотор по-справжньому небезпечних моментів створювати у першому таймі, який уже потихеньку поступово доходить до свого логічного завершення. Якраз 45-та хвилина в нашому поєдинку зараз іде. Іде навісна передача на Місяйлова. Штрафному майданчику Місяйлова прикриває м'яч корпусом, падає. Арбітр показує, що нема порушення правил зараз. Нема, потрібно підніматися Місяйлову, і контратака швидка у відповідь у мотора. Три вихід зараз, передача на Довбиша. Довбиш у центральній зоні і вирішив пробити сам Довбиш, але реагує Максим Тельнов. І забирає м'яч Максим Тельнов, хоча й не з першої спроби. Відбив він удар, поруч з ним м'яч був недалеко, відскочив і одразу швидко накрив. Дві хвилини компенсованого часу залишається у нас. По флангу була зараз відповідь у СК Полтави. Ну, принаймні, аут заробили білі. Андрій Савенков кидає на Пономаренка. Пономаренко на Горжуя. Повертається м'яч до шостого номера. І все-таки штрафний. Хоча тут назад і віддав пас Пономаренко, але зафіксував удар по нозі Олександра Пономаренка. Арбітер призначає на половині поля запоріжців штрафний. На правому фланзі м'яч. Андрій Савенков буде робити навіс. Ну, там потрібно трошки відійти гравцеві, який ось цю стінку влаштував з одного футболіста.
Савенков розіграв. Так, і повертається йому м'яч від Карася. Савенков уже перед штрафним майданчиком, що піде сам в обіграш далі. Савенков проходить, низом прострілює, і кутовий буде, тому що від 13-го номера Євгенія Піскова м'яч виходить за межі поля. Від капітана Мотора на, схоже, що заключний кутовий у першому таймі вийшов м'яч. Місяйло, поспішає Місяйло. Він робить навісну передачу, є удар по воротах. Там виходив вічний, не дістав м'яч. І був все ж таки завданий удар по воротах, але трошки все-таки неточний. Була нагода зараз перед самісінькою перервою зі стандарту спробувати забити команді СК Полтава і скоротити відставання в рахунку. Ну а так, схоже, що саме 2-0 у нас і підуть команди на перерву. Саме за такого рахунку на користь команди «Мотор Запоріжжя». У два м'ячі різниця на користь підопічних Анатолія Чанцева. Так, поки м'яч якраз в повітрі був після вибиття Яном Вічним, пролунав свисток на перерву від Анатолія Ухова. 2-0. Мохамед Рахмуні і Генрі Мелі, марокканець і нігерієць, забили усю майже снігову, зимову, майже погоду в Запоріжжі, у ворота команди СК Полтава у складі «Мотора». І складне завдання для команди Володимира Сисенка у другому таймі буде за 45 хвилин спробувати відіграти ці два м'ячі. Ми ж 15 хвилин перепочинемо і продовжимо нашу трансляцію.
Пошли в магазин сходим. И вернемся сюда. Сюда, в ларек. Давай ты пойдешь, а я сразу закидаю к папе, чтобы он с тобой посмотрел. Ладно, будь тут. Никита, иди сюда, нужна помощь! Артем, ртом не дыши. А ну иди сюда, я тебя втрусу. Молодец, ничего себе. Артём, иди сюда. Молодец. Ну что, ты вышла? Ну, я тут на.
там будешь пошел? Сын взял, я просто не могу. Thank you.
гарячий. Думав, нормально. Так кипит тут. А если теряет мяч и пас, не точно постоянно. Беги, Артём, аккуратно. Вот скажи, что поле такое. Ну, сейчас он ударил. Он, если не поскользнулся, может быть, болит. Ну, там посмотрела, что мы... Видно, там, хорошо, не попал там. Шутер, Вар. Он все время только Варом. Понятно, он прям Вар. А какой счет? 1-0 проигрывает Полтава. А что за чемпионат? Аматор? Не все без понятия. Аматор. Дорогі футбольні вболівальники, ми повертаємося на стадіон «Мотор Січ» у Запоріжжі. Другий тайм зараз матча між запорізьким «Мотором» та СК «Полтава». Розпочнеться він із двох замін, але ми бачимо якраз саме ці два голи, які забив «Мотор» у першому таймі. На першій хвилині, в своїй же першій етапі, якщо бути точним, на 22-й секунді забив «Мотор» у ворота СК «Полтава» і відзначився Рахмуні, марокканець. І на 21-й хвилині, фактично всередині першого тайму, подвоїв перевагу запоріжців нігерієць Генрі Мелі. І з подвійної заміни розпочинається другий тайм у СК «Полтава». Я бачу, Віталій Собко вийшов під 10-м номером, і Владислав Даниленко вийшов під 15-м номером. Собко попрямував на правий фланг півзахисту, і схоже, що Собко вийшов замість, по-моєму, капітана Куїмова.
Так, тому що зліва перейшов на позицію Куїмова Максим Горжуй, а на правий фланг на позицію Горжуя перейшов Віталій Сапко. Залишився Євгеній Карась, і схоже, що він перейшов на позицію у центр оборони. Який небезпечний був простріл зараз з правого флангу у Мотора. По-моєму, 20-го номера Томенка немає центрального захисника. І вийшов опорний Владислав Даниленко, але він буде грати із Пономаренком в опорній зоні, а Карась опустився у зону центрального захисника і буде грати з Вадимом Підлепичем в центрі оборони. Ось такі тактичні побудови у нас відбулися одразу після перерви у Володимира Сисенка. Продовжується атака в Металурга, але через лівий фланг. І був хороший удар зараз завданий. Отримав передачу і у штрафному майданчику завдав цього удару Ломака. Прийняв миттєве рішення. Коли м'яч до нього відскочив, він побачив, що можна бити. І при входженні у штрафну зону він завдав цього удару, але трошечки вище над поперечкою м'яч пролетів. Складне завдання для полтавців. За 45 хвилин, навіть уже менше, ніж 45 хвилин, відіграти ці два м'ячі. У першому таймі, ну, в принципі, окрім тих двох м'ячів, які забив Мотор, по-справжньому реальних таких моментів, де голкіпери були у грі, чи в стрибках би відбивали м'яч, чи там хоча б чи стійка яка була, чи поперечка, такого у нас в першому таймі не було. І за, можливо, трохи більшої переваги Мотора проходив перший тайм. Полтавці у відповідь лише кілька напівмоментів створили, не доходячи через короткий пас у штрафний майданчик, намагаючись до останнього розіграти. Вони зрозуміли, що все там достатньо щільно прикрито, і у першому таймі в основному користувалися фланговими прострілами і навісами. Але у грі ми я навічно ще у першому таймі та й в цьому матчі фактично ще жодного разу по-справжньому не бачили. Ну і Мотор, крім тих двох моментів і двох реалізованих голів, ну так, там були блоковані моменти і двічі були блоковані удари Ломаки. На початку першого тайму, там фактично і в кінці першого тайму міг забивати Ломака, але захисники блокували. І зараз ще одна можливість. І з правого флангу був простріл від Довбиша на Генрі Мелі. І поруч із Генрі Мелі знаходився Вадим Підлепич. І саме від ноги 22-го номера СК Полтава м'яч вийшов за межі поля. Тому буде із правого флангу кутовий виконувати команда у темно-синій формі. І сам Віктор Довбиш, який перед цим прострілював, буде і виконувати цей стандарт. Він вирішив розіграти. І розіграв, віддавши на Бандуріна. Бандурін сам б'є по воротах, влучає у Пономаренка. М'яч від Пономаренка відскочив і підхопив його якраз там, саме там 26-й номер Рахмуні. І перехоплення у Полтави, є можливість у них якраз на Горжуя пас. І, по-моєму, не дістане все-таки Горжуй. Так, вийшло, що м'яч від його ноги відскочив і від стегна, схоже, що так сильно стегном влучив по м'ячеві і прокинув собі на хід до флангу, але і занадто сильно це було зроблено, і м'яч не наздогнав Максим Горжуй, тому буде вкидання за бокової лінії для Мотора. У запоріжців замін не відбулося, той самий склад і ті самі 11 футболістів, які грали з перших хвилин, продовжують цей поєдинок. Порушення правил. І жовта, напевно, буде, тому що тут небезпечна була гра і могла б бути навіть завдана травма Максимом Горжуєм, якраз біля бокової лінії. Максим Горжуй отримує це попередження. На фланзі у боротьбі з Рахмуні жорстко зіграв і не в межах правил Максим Горжуй. І ледь не завдав травми мароканцю. І арбітр зупинив зустріч, штрафний призначив і все-таки вирішив навіть жовту картку показати, яка стає першою у нашій сьогоднішній зустрічі. Максим Горжуй, 9-й номер, отримує це попередження. Плахтир буде виконувати стандарт. По-моєму, там він це. Ні, це Бандурін, не Плахтир, це 25-й номер Олексій Бандурін. І він буде виконувати якраз біля бокової лінії цей штрафний удар. Бандурін розіграв його, але там перший м'яч виграли полтавці, вони розвивають свою атаку. Віталій Сапко, так, хто дивиться нашу трансляцію якраз із запорізьких уболівальників футболу, звісно, що його прекрасно пам'ятають, як футболіст, який ще нещодавно був капітаном Краматорського «Авангарда». Але та команда вже фактично вся розбіглася після того, як і тренер пішов, і більшість її гравців розійшлися по різних клубах.
І один із них це Віталій Собко теж, який прийняв пропозицію. Довго він був без клуба, але прийняв перед початком. Вже навіть почався сезон в аматорах і прийняв він пропозицію СК Полтава. От якраз в першому турі з мотором. Тоді ще Собка в команді не було. Ну і сьогодні він вийшов на заміну. Він після травми, тому ще не на 100% в оптимальних кондиціях. І Володимир Сисенко потихеньку поступово його підпускає, даючи ігровий час в основному у другому таймі. У попередній зустрічі із Дніпром 1 Борисфеном вийшов і достатньо непоганий футбол продемонстрував Собко, віддавши, я пригадую, тоді результативну якраз передачу. До цього він виглядав слабше. Радує те, що потихеньку поступово Віталій Собко додає у грі. Зараз він вийшов одразу після перерви на повний другий тайм. Ну, власне, у грі з Дніпром 1 Борисфеном він теж тоді вийшов на заміну одразу після перерви. Тоді взагалі Сисенко зробив 1-0, вигравали після першого тайму з Дніпром 1 Борисфеном Полтава. І Сисенко зробив одразу 5 замін після перерви. І воротаря змінив 4 польових. Ну і потім добили суперника з рахунком 3-0, здобувши перемогу. І сьогодні так само випускає і Даниленка, і Собка. Як і в попередній домашній грі, Даниленко – це гравець основної обойми і діє на позицію опорного півзахисника. А за Собком буде цікаво поспостерігати. Довбиш жовту, напевно, отримає зараз. Проти Владислава Даниленка у цій ігровій ситуації, на думку арбітра, Віктор Довбиш порушив правила. Причому це не просто порушення правил, а на думку рефері Анатолія Ухова, це правило, порушення правил, яке тягнуло на жовту картку у центральному колі. Ну, поки готуються полтавці до виконання стандарту, давайте вам швидко пригадаю, в якому саме складі мотор грає. Отож, Ян Вічний – це воротар номер 71. В обороні зліва направо грають Дмитро Гапанчук – 4, Євгеній Місюра – 77, Євгеній Пісков – капітан 13, Олексій Бандурін – 25. Два опорні півзахисники – Дмитро Плахтир, 16-й, Данило Калінічев, 14-й. Фланги півзахисту – Сергій Ломака, 87-й, і Мохамед Рахмуні, 26-й. І атака – Навістрі, Генрі Мелі, 24-й, Довбиш здебільшого під нападником грає, в нього номер 7. Ну і з урахуванням ось саме цих уже замін проведених двох, склад команди СК Полтава наступний. Воротар Максим Тельмой, номер 13, і захисники зліва направо. Тепер уже з урахуванням замін. Давайте після цієї атаки. Рожу, там флангу по лівому проходу. І виштовхнув рукою 25-й номер Олексій Бандурін. І жовта, напевно, ще одна буде. Пішли у нас жовті картки. Якщо в першому таймі обходилися без ось цих жовтеньких прямокутничків, то зараз 25-й номер Олексій Бандурін до пасиву команди «Мотор» другу жовту картку заробляє. Так, клапка. У Довбиша, у Бандуріна по жовтій, у Горжуя одна жовта картка є у Полтави. Ну, за цей час, який команди зіграли в другому таймі, вже три жовті картки показав арбітр. І штрафний буде виконувати команда у білій формі. Там Генрі Мелі у цій стінці, якщо її можна назвати. Такий потужний фактурний форвард, стінка з одного футболіста. І можна показати, Анатолій Ухов. Іде навісна передача, відбувається мотор. І до Генрі Мелі якраз м'яч дійшов, Мелі головою скинув. Це вже передача вперед, і Мелі подивиться на швидкості, на спринтерський зараз вже наздоганяв Євгенія Карася. І Карась, побачивши, що Мелі його настигає, вибив неризикуючий м'яч за межі поля. І з правого флангу вкинув за бокової лінії мотор. Бандурін вкинув у штрафному майданчику. До Мелі м'яч дійшов, але поруч із Мелі був підлепач і вибили м'яч полтавці. До капітана Піскова в центральне поле м'яч дійшов. Пісков підняв у повітря, але вибив прямо на гравця СК Полтава. І з першої спроби відібрали, з другої спроби намагалися відібрати. І ось тільки зараз після другої спроби м'яч опинився у ногах у гравців у білій формі. Свалив підлепач. І арбітр взагалі показує на пенальті, я так розумію. Так. Арбітр показує, що підлепач при виході зі штрафного майданчика на куті дістав не м'яч, а ногу гравця Мотора і призначає пенальті у ворота Максима Тельнова. 2-0. І так рахунок на користь Мотора. І плюс ще зараз вже фактично на початку другого тайму, там зіграло то не так то й багато часу після перерви, призначає ще і пенальті Анатолій Ухов, який зараз намагатиметься реалізувати Віктор Довбиш.
стандарти, кутові, штрафні, Довбиш виконував. Зараз у нього спроба іще на один стандарт, але це на стандарт, і це 11-метровий удар. Довбиш розбігається проти Тельнова, і Тельнов реагує, відбиваючи. Не зумів забити Віктор Довбиш. Максим Тельнов бере пенальті, рахунок залишається 2-0. З 3-0 було б вже фактично, напевно, нереально відігратися. А так 2-0 рахунок зберігається. Часу, то, в принципі, ще є, але і навіть із 2-0 важко буде відігратися СК Полтаві. Але, тим не менш, рахунок зберігається 2-0, і це десь, можливо, в плані моральному і психологічному, десь, можливо, якихось вістів трошки додасть команді Володимира Сасенка. І ось де пас якраз на Довбиша, у штрафному майданчику Віктор. Відбилися полтавці, але не вибили м'яч зі свого штрафного. Мелі відкотив Мелі на 14 номера. Калінічев під удар віддає, і 16 номер, капітан, це не капітан бив, це 16-й Плахтир бив. Як не можуть відбитися полтавці. Це пас уже на Рахмуні. Прострілює Рахмуні. І ось тільки зараз Полтава відбувається подалі від свого штрафного майданчика. Але повітря програв Піскову зараз Кирпіченко. Тут трошечки потрібно опустити м'яч на газон і, ну, хоча б трошки потримати Полтаві, щоб стримати ось ці серйозні натиски біля штрафного майданчика у господарів. От, власне, подивіться, як знову невдало грають, і йде навісна передача, падіння у штрафному майданчику, тут уже арбітр не реагує, ніякого пенальті немає, але відбувається Полтава, і на 25-го номера Бандуріна вибили у центральну зону. Бандурін там якраз прийняв м'яч, побачив, що нікого поруч немає, здалеку завдав удару, і м'яч пролетів значно повз ворота. Ну, принаймні, ось така затяжна атака у Мотора. Не одним темпом, я так сказав би, тривала. Полтавці, здавалося, відбуваються, але ніяк не можуть зі своєї половини поля подалі винести м'яч. І ось так 3-4, навіть там 5 спроб було під час цієї затяжної атаки у Мотора. Вони кружляли при штрафним майданчиком, у штрафний входили, але до завершального удару справа так і не дійшла. Ну, дійшов, справа до удару дійшла за меж штрафного, але цей удар вийшов все-таки повз ворота. Ну і поки тут допомогу лікар надає Довбишу, давайте все-таки, оскільки у нас достатньо так інтенсивно і напружено було в останні хвилини, з урахуванням замін склади СК Полтава. Тож Трильнов воротар, 13 номер, в захисті зліва направо, тепер з урахуванням замін. Лобойко 4 зліва, Карась 8, Підлепич 22, Савенков 2. Ось так зліва направо розташовані. Опорна зона, Олександр Пономаренко номер 6, 15 Владислав Даниленко. Перед ними на позиції під нападником діє Андрій Місяйло, 21 номер. На флангах Горжуй зліва тепер номер 9. Справа вийшов і діє Віталій Собко, номер 10. І Кирпіченко на вістрі атаки, у нього номер 11. Але найголовніше рішення Володимира Анатолійовича Сасенка – це те, що одразу після перерви за програшного рахунку 0-2 вирішив замінити якраз саме капітана команди. І Дмитро Куїмов тільки один тайм зіграв, тепер другий тайм вже СК Полтава буде грати без свого капітана. На фланзі в атаці зараз. Максим Тельнов зумів дістати цей простріл, тому що м'яч летів якраз до Рахмуні, але маленький Рахмуні там поруч був, там з легкістю Тельнов забрав, швидко вже вкинув на лівий фланг. І ось так вирізав швидою зараз Максим Горжуй, віддаючи на Кирпіченка, але положення поза грою арбітр фіксує Романа Кирпіченка, 11-го номера. В запасі у Мотора, адже ще жоден футболіст не вийшов на поле, окрім голкіпера Івана Олійника, це польові футболісти Даніїла Мацюта, Ігор Решетов, Леонід Шитов, Олександр Крук, Олексій Павелько і Микита Молодожон. Ось така заявка у Анатолія Чанцева. А у СК Полтава вже вийшли двоє, Собко і Даниленко. І ще в запасі залишається, крім Веретря Попова, Руслан Власенко, Беслан Абазов, Олег Червонцев. Ну, в принципі, то і все. Ось така заявка, що залишається у команди гостей. Лобойко кидає за боковою лінією.
А от ще один, але тепер уже аут для мотора. Ну і я бачу, що капітанська пов'язка, схоже, що перейшла від Куїмова до Євгенія Карася, і він в центр оборони змістився з опорної зони. Ну і саме він із капітанською пов'язкою, от вона такого чорного кольору на передпліччі лівої руки у Євгенія Карася. Генрі Мелі на лівий фланг віддає пас. Могла бути атака зараз через фланг у Мотора. Виходить за межі поля, поспішає дістати його Вадим Підлепич. Так, ну я там бачу, готується заміна. І заміна буде ще одна у команди СК Полтава. Але вже під час наступної зупинки нам ще не готовий до виходу на поле гравець. Я навіть не скажу вам, хто саме, тому що тут непомітно, хто саме перевдягається. Але буде ще одна заміна, і вже третя буде заміна у команди СК Полтава. Ну тут хто може вийти, в принципі? Це, ну, як і опорник Абазов, так і може гравець, який на фланзі атаки зіграти, Червонцев. Ну, от один із цих двох футболістів, я думаю, має вийти якраз на футбольне поле. І ось тільки зараз дістали м'яч. Ну, звісно, що це все компенсується арбітром. Ось тільки зараз дістали м'яч і будуть кидати із-за бокової лінії господарі. Відбулося вкидання Віктора Довбиша. Довбиш сам хотів піти в обіграш. І все-таки з флангу не від Довбиша, а від його партнера прийшла навісна передача. Воротар забрав Тельнов і швидко вибиває Тельнов. Кирпіченко програє повітря. Кирпіченко тяжко сьогодні зачепитися за м'яч. У нього ще моментів по-справжньому не було жодного. У найкращого бомбардира СК Полтава пильнують центральні захисники за рудоволосим форвардом гостей. Розуміють, що він найнебезпечніший якраз саме на вістрі атаки є у команди Володимира Сосенка. Тому сьогодні то ще фактично жодного реального по-справжньому моменту за цей зіграний час на даний момент поєдинку не було у Романа Кирпіченка. Беслан Абазов під сьомим номером перевдягнувся. І, по-моєму, там не лише Беслан Абазов, а і ще один гравець. Ну, обидва ті, про кого я говорив. Беслан Абазов і Олег Червонцев. Обидва вони зараз вийдуть, тобто вже дві заміни зробив Сосенко. І зараз ще дві заміни зробить. Нагадаю, що за регламентом 7 замін дозволено. Абазов опорний півзахисник, Червонцев фланговий півзахисник. Ну, вочевидь, Червонцев вийде на заміну замість Горжуя. А Беслан Абазов не виключено, що можливо замість Пономаренка. Чисто зіграв Пономаренко, так, і на фланзі він зумів відібрати м'яч, віддав на Кирпіченка, Кирпіченко на Місяйла, на лівому фланзі Місяйла, залишається із м'ячем, порушення правил арбітра фіксує. З боку Олексія Бандуріна, на думку арбітра, фол був у цій ситуації проти Місяйла. Ну і заміни зараз підуть. Так, бачу, здається, там шісточка, це замість, значить, Пономаренка має вийти Беслана Базов, я так розумію. Зараз буде. Ні, заміни, схоже, що, напевно, аж після штрафного будуть проводити. Так, надає ще вказівку проводити заміну арбітр. І йде навісна передача. Там небезпечний був простріл у вратарський. Руками зумів вибити м'яч голкіпер Ян Вічний. Але на фланзі Андрій Місяйло залишається м'ячем блокований. Прохід Місяйло і знову порушує правила Олексій Бандурін. І ще один штрафний. І знову на лівому фланзі, але на кілька метрів трошечки ближче до центральної зони. Заміни зараз будуть, чи ще знову після штрафного вже заміни буде проводити СК Полтава. Там уже давно стоять біля кромки поля обидва футболісти. Ну, як завжди, за традицією, вже ми звикли до цього, що один лише футболіст у стінці, коли стандарти з флангу, і це Генрі Мелі. Іде навісна передача на дальню стійку, м'яч летить і забиває СК Полтава, але забиває. Все-таки СК Полтава зараховується гол, я так розумію. Зараз
враховується цей гол з порушенням правил. СК Полтава забила. І у вратарському майданчику, ну я думаю, ви зараз маєте змогу побачити на повторі цей момент. У вратарському майданчику порушення правил зафіксував арбітр під час цього стандарту і гол не зарахований. Так, замість Пономаренка вийшов Беслан Абазов, і замість Місяйла все-таки залишається Максим Горжуй на полі, а замість Місяйла виходить Червонцев. Ну я думаю, що Червонцев має перейти на фланг, а із фланга зміститися на позицію під нападником Віталій Собко. Вочевидь, що саме така буде тепер перебудова у Володимира Сосенка після цих двох замін. І, зокрема, після цієї заміни і виходу на поле Червонцева. Щойно Максим Горжуй був і, вибиваючи на фланг на Червонцева, він влучив у самого себе. І після цього влучання перехоплення відбулося у Мотора і на лівому фланзі, яка саме атака у темно-синіх. Небезпечно може бути. Іде навісна передача. Можна навіть спробувати вдарити по воротах і завдає цього удару. 14-й номер. І Данило Калінічев вбив низом. І, по-моєму, там трошки зрикошетив м'яч і вийшов за межі поля на кутовий. І з правого флангу зараз кутовий будуть виконувати запоріжці. І готується нарешті заміна у команди Анатолія Чанцева. Леонід Шитов під 22-м номером першим вийде на футбольне поле. Він, принаймні, розминається, але вихід на заміну буде вже після кутового. І Добиш виконує стандарт Добиш, і від Кирпіченка м'яч на кутовий виходить. Кирпіченко якраз до нього полетів м'яч, і нападник, який пішов на захист на стандарт, саме від його ноги м'яч виходить за межі поля. З лівого флангу буде тепер кутовий у Мотора, і заміна замість 7-го номера, саме якраз Віктора Довбаша, який на 55-й хвилині не реалізував пенальті. Під 22-м номером виходить Шитов. Реалізує на 55-й хвилині той пенальті запоріжці і, ну, зокрема, Віктор Довбиш. Рахунок би був уже 3-0, вже фактично, ну, без шансів була Полтава далі. А так, рахунок 2-0. Це теж хороший, дуже навіть хороший шанс у Мотора довести меч до перемоги. Ну, але, тим не менш, між 2-0 і 3-0 різниця в один м'яч. І перевага все-таки переконливіша. Так, Довбиш вже пішов з поля стандарту. Тепер, звісно, що який виконував до цього і кутові, і штрафні, ну і пенальті, який був, це робив Віктор Довбиш. Зараз вже буде хтось інший це робити. І на поле вийшов Шитов під 22-м номером. До речі, от якраз щойно у перерві я поспілкувався із інспектором матчу Олександром Луценком, то от перед початком другого тайму він підправив мене, що все-таки там той м'яч, там було дуже тяжко зрозуміти саме, хто забив на першій хвилині у ворота СК Полтава. Той на 22-й секунді, на першій хвилині гол. Але там, виявляється, все-таки не Рахмуні останній дотик зробив, а Сергій Ломака, номер 87. У протоколі, принаймні, у інспектора значиться, що саме Сергій Ломака, номер 87, відкрив рахунок у сьогоднішньому поєдинку. Так що не Рахмуні гол забив, а Ломака. Ну, а вже на 21-й хвилині гол на рахунку Генрі Мелі. Ну і виходить, що і Ломака, і Мелі – це ті футболісти, які визначалися в Полтаві на стадіоні «Локомотив» у першому турі. Ну і сьогодні вони знову забили ворота гостей, ворота полтавців. Червонцев, Горжу, я видавав Горжу по лівому флангу, зараз прокидував пас на Сергія Лабойка. І м'яч все-таки вийшов за межі поля, і буде аут для запоріжців. Фланзі дуже щільно зараз, і Полтава сама не хоче запускати на свою половину поля господарів. І тому ця боротьба на фланзі призводить до того, що все-таки відбілий м'яч виходить за межі поля, і аут буде вкидати Олексій Бандурін, вкидає по флангу. Головою Лобойко вдало зіграв, там високо піднятою ногою гра була, але в рамках правил арбітр
побачив там порушення правил проти Горжуя. І продовжується атака у мотора. І через центр зараз 14 номер залишається з м'ячем. Віддає пас. Можна бити поворотах. І м'яч у сітці. Ломака забиває третій гол. І другий у своєму у цьому матчі на свій рахунок записує номер 87 Сергій Ломака. 3-0. Мотор уже громить. І навіть без того нереалізованого пенальті вже тепер громить СК Полтава із цим великим рахунком. 4-1 у Полтаві було в першому турі. І зараз після тієї поразки на старті Полтава не зазнала жодної поразки. І в Вовчанську зіграли у нічию 0-0. І в Сум виграли. І зі Скороком зіграли у нічию 1-1. І ось все перше коло без поразок, окрім тієї стартової. І ось зараз скажу, що Полтава, напевно, програє другий матч у цьому сезоні. І знову кривдником команди Володимира Сосенка у цьому поєдинку, вочевидь, стане команда «Мотор Запоріжжя». Третій гол. І пас результативний віддав Даніла Калінічев, опорний півзахисник. Він якраз там через в центр зміщувався перед штрафним майданчиком з правого флангу. І побачив, що забігає абсолютно вільний, нікого немає, там втратив свою позицію справа Андрій Савенков і залишався сам Ламака. Ну і йому переграти не залишилося, не було занадто складно Ламаці переграти голкіпера. Ну і поціливши класним ударом, Ламака забив свій другий м'яч у цій зустрічі. І ще один удар здалеку може бути. Так, є удар здалеку, Плахтир пробивав, номер 16-й. Я, друзі, нагадаю, поки тут побіг за м'ячем голкіпер Максим Тильнова, аж далеко вибито м'яч було. Поки він повернеться, ще хвилина пройде. Сьогодні 22 листопада, і сьогодні в Україні, у тих містах, де проходить другий тур виборів і де визначають очільників міста, люди можуть прийти на виборчі дільниці і віддати свої голоси. Зокрема, у Полтаві сьогодні другий тур теж відбувається. І у боротьбі за мерське крісло Сергій Іващенко, президент СК Полтава, веде боротьбу із колишнім мером Полтави Мамаєм. Вони обидва в другий тур вийшли. І от сьогодні якраз голосування, тому хто ще не зробив і не віддав свій голос, просто підіть і зробіть це. Виконайте свій громадський обов'язок. Ну, а мотор продовжує не те, щоб знущатися, але і ще більше добити деморалізованого суперника. 3-0 рахунок, а зараз, скориставшись помилкою, могли у атаці зараз ще створити небезпечний момент. Але Полтава відбилася, і ще й штрафний на свою користь заробили білі. Ну, власне, той моментів за ці зіграні вже хвилини, за весь матч від самого початку, реального 100% моменту у СК Полтава, що у цій зустрічі не було. Так, десь були позиційні атаки, десь якісь напівмоменти були створені, якісь простріли, навіси, але ще по-справжньому гольового реального моменту СК Полтава так і не створила. І програє з рахунком 0-3. Тяжкий поєдинок тут у Запоріжжі. Полтава пробула ще напередодні до гри. Оселилися у Запоріжжі в одному із готелів, провели напередодні, до речі, тренування на цьому стадіоні і на цьому полі стадіону «Мотор Січ». Але бачимо, що це не дає результат. Так, звісно, що ще основна вся боротьба за топ-3 у третій групі у цьому чемпіонаті попереду буде. Але завдання, якщо у мотора немає завдань, заявитись на наступний сезон у другу лігу українську. В принципі, команда заводська, команда вже не перший сезон грає у чемпіонаті України серед аматорів. Так, виходили в плей-офф попередні два сезони, у чвертьфінал, але далі чвертьфіналу не доходили. І тому завдання від керівництва перед мотором не стоїть потрапити і заявитися у другу лігу. У плей-офф так, поборотися далі і пройти, і перевершити своє найкраще досягнення чвертьфінал. А от у другу лігу ні. А от у СК Полтави таке завдання перспективу стоїть. Команда грає лише тільки перший сезон в аматорах, але на наступний сезон 2021-2022 є в планах таке і спробувати заявитися до другої ліги. Ну а для цього, відповідно, потрібно потрапити до топ-4, як мінімум, у чемпіонаті України у своїй групі. Ну, власне, ось це основне завдання і є. Ну і, звісно, поборотися за плей-офф. Так, трошечки ускладниться завдання у СК Полтави. Після цієї поразки, схоже, що нікуди не дінешся від цієї поразки, навіть по грі, яку ми зараз бачимо, мотор свого суперника сьогодні, це варто визнати, переграє. Але попереду ще буде матч, до речі, Полтава гратиме 28 листопада. І ще заключений у 2020 році поєдинок із Зіркою, з явним аутсайдером.
У першому колі 7-0 була бита зірка в Кропивницькому. Ну і зараз там явний аутсайдер, який програє з великими рахунками фактично усім. От якраз 28 листопада буде заключний матч у році в чемпіонаті для команди Сосенка. І ще поки точно невідомо, але не виключено, що напевно все-таки на початку грудня все-таки відбудеться матч фінальний за Кубок Полтавської області. А в фінал вийшла СК Полтава та Олімпія Савенці. Савенці, до речі, напередодні здобули перемогу Полтави на Локомотиві над Атлетом в чемпіонаті України серед аматорів 2-0. І от якраз із вже 4 поспіль разовим чемпіоном Полтавської області з Олімпією СК Полтава в фіналі має все-таки зіграти. Цей поєдинок мав відбутися ще раніше у листопаді, але через карантини, через червону зону, в якій знаходилася Полтавщина, цей матч було взагалі перенесено. І ось зараз тут вирішується, коли саме, де саме, можливо, в Кременчуці, який планувалося, і буде зіганий цей фінал. Але чекайте, слідкуйте за новинами. На початку грудня десь так, якщо все, дай Бог, нормально буде, має відбутися цей фінальний поєдинок між Олімпією та СК Полтава за фінал Кубка Полтавської області. Тому один матч 100% ще 28 листопада Полтава зіграє з зіркою. Ну а чи буде фінал Кубка Полтавської області, це ми найближчим часом дізнаємося. Ну і Мотор теж ще свій матч зіграє, і навіть не один. 28 числа у 13-му турі Мотор зіграє зі Скоруком, але ще є і пропущені матчі, які не зіграв Мотор у першому колі. Це матч 6-го туру, який 25 листопада, до речі, через два дні на третій, після цієї гри, 25 листопада Мотор буде грати ще з командою Дніпро-1 Борисфен. 5 грудня зіграє матч 8-го туру Мотор на виїзді в Сумах із ФК Суми. І аж на 21-й рік, на 2021 рік перенесений матч 9-го тура, де Мотор зіграє із Кривбасом 2. Ось ці три пропущені гри. По датах розписані саме так. Ну і найближча гра якраз саме 25-го, саме з Дніпро-1 Борисфен. Далеко вибиває Тельнов. Фолу немає. І повітря там все-таки програв Кріпіченка, але арбітра показує, що підштовхнули Романа Кріпіченка. Ні, не підштовхнули, а положення поза грою. Зафіксував асистент, і головний теж зафіксував положення поза грою під час пасу. Ну і необхідний все-таки лікар команди СК Полтава на футбольному полі, щоб допомогу отримав Роман Кріпіченко. Полтава із тих, хто вже вийшло. Дивіться, Даниленко, Червонцев, Собко, Абазов. Залишається, в принципі, тільки один Руслан Власенко, фланговий захисник. А, ну і ще Роман Зоря є так само. Так, під 17-м номером ще Роман Зоря є в запасі. Ось ці два футболісти є у запасі. І ось тільки ці двоє, ну, в принципі, ще запасний воротар Олександр Попов, але ось ця трійця є в запасі, які ще можуть вийти на футбольне поле. Разом із лікарем Кріпіченко йде за межі поля. Поки що Полтава у меншості, але там уже підіймає праву руку і сигналізує арбітру Анатолію Ухову. Кріпіченко ще готовий війти у гру. Так, показав арбітр, що можна повернутися нападнику СК Полтава. І пішов у пресинг зараз Кріпіченко, але побачив це воротар і далеко вже одразу ж вибив у центральну зону. Калініч на лівий фланг віддав пас. 14-й номер Мотора. І у нас ще одна зупинка у грі. Цей стадіон вміщує близько 5000 уболівальників. Так, тут немає пластикових сидушок. Це, звісно, що стадіон побудований був давно, ще за радянських часів. Але тут є такі, як знаєте, в радянські часи дерев'яні лави. Ну, як по всьому стадіону, тут дерев'яні лави розташовані на трибунах. Ну, так приблизно десь близько 5000 уболівальників вміщує стадіон Мотор Січ. Взагалі тут великий спортивний комплекс на території. Тут є і басейн, і майданчики для баскетболу, і для волейболу, і зали тренажерні є, і відновлювальні зали. Тому тут великий комплекс у Запоріжжі. Ну, от, зокрема, на стадіоні, на полі стадіону Мотор Січ відбувається саме ця гра. Де, як бачимо, Мотор упевнено переграє свого суперника. Ну і схоже, що зараз уже завдання ВСК Полтави, як мінімум, спробувати хоча б забити один м'яч престижу у ворота команди Анатолія Чанцева. Але Мотор в атаці. Мелі віддає на лівий фланг Генрі Мелі.
І Ломаков давав далі пас на набігаючого четвертого номера і робив це вбігання Гапанчук, але Полтава перехопила. І є можливість у них зараз швидко провести атаку у відповідь. Була притримка там, не дозволили Віталію Сопку технічно прибрати м'яч під себе і трошки відштовхнули. Тому арбітр це угледів і призначає штрафний на користь гостей. Зіграла. Є навісна передача головою, там все-таки останній дотик зробив Роман Кирпіченко. І від його рудої голови м'яч виходить за межі поля. Буде удар у дворіт. Ну, там уже немає куди поспішати Яну Вічному. Він вже забрав цей помаранчевий м'яч до своїх рук. І так потихеньку, перебираючи ногами, біжить у воротарський майданчик, щоб виконати удар у дворіт. Мотостроїтелі. Ні дня без фізкультури. До сипірості тут полотнище, такі лозунги радянські на стадіоні розписані ще. Ну, сьогодні таку добрячу фізкультуру отримали обидві команди. В таку достатньо прохолодну, вже майже зимову погоду. І у цьому поєдинку більше себе навіть не фізкультурниками, а футболістами проявили підопічні Анатолія Чанцева, які продовжують зараз ще й атакувати. Через фланг був простріл зроблений, вийшов м'яч за меж штрафного, і з лівого флангу вже був там завданий удар, який був блокований. Ну і при виході Полтава втрачає м'яч, тому що невдала була передача зроблена на протилежний правий фланг із лівого, і там буде вкидання із-за бокової лінії. Так, ну і я бачу, що нібито зараз готується ще одна заміна у Мотора. Так, принаймні помічник Анатолія Чанцева вже підійшов, я бачу, до четвертого резервного арбітра В'ячеслава Волкова, якраз говорить йому, які саме там номери він має вибити на своєму табло. Власне, вже не так багато часу залишається взагалі у нас до завершення цього поєдинку. Ну, схоже, що просто Полтаві необхідно буде забути цю поразку. Так, вийшло, що і в першому, і в другому колі ось кривдником команди Сисенка став Мотор. І протистояння тренерське Анатолій Чанцев, Володимир Сисенко двічі у цьому чемпіонаті, саме у групі третій, виграє Анатолій Чанцев. А от іще одне перехоплення. Був пас на Лебойка віддане, але перехопив Рахмуні. Рахмуні віддає на Мелі. Мелі трошки пригальмував цю атаку, тому що так на додачу був відданий пас і влучив м'яч у п'яту. Але Мелі зберіг м'яч, віддає вже далі у центральну зону. Шитов, але не вперед, віддає, а назад. Віддає Шитов. Ну і тут капітан Євгеній Пісков. Ледь не втратив м'яч, ледь його не обікрав Кирпіченко. Але на фланг все-таки він зумів віддати на Гапанчука. І перехоплення у Полтаві відбулося, ще й аут заробили білі. Будуть із правого флангу зараз робити вкидання, ну але перед цим відбудеться заміна. І під 21-м номером вже перевдягнувся і Олександр Крук вийде зараз на поле. І не лише він, а й під 90-м номером Ігор Решетов. Крук і Решетов. Подвійну заміну. І замість 26-го номера Рахмуні виходить Крук. А Решетов зараз ще... Ні, Решетов все-таки вийде на поле теж, але, схоже, що трошечки пізніше, через кілька хвилин, коли буде чергова пауза. Відбулося вкидання за бокової лінії. Горжують ось так, прийнявши м'яч спиною, стоючи до половини поля, ну, на половині поля суперника до воріт. По флангу якось так прокидував, але і від ноги 9-го номера м'яч вийшов за межі поля на аут для Мотора. Так, і вийде замість, побачимо замість кого вийде, 90 номер Решетов. Карась розіграв штрафний, повернув йому м'яч Савенков. Ні, в Рахмуні, який пішов із поля, все-таки так і залишається цей один забитий м'яч у цьому чемпіонаті, що в п'ятому турі. Пас, доходить передача до Горжуя. Горжуй там якраз відкочував, але перехопив м'яч Мотор. І
значно швидше від оборони в атаку переходить мотор у сьогоднішньому поєдинку. Мамон, я вже бачу на табличці у В'ячеслава Волкова, четвертого арбітра, четвірочку. Тому 90-й номер Ігор Решетов, як у нас буде пауза у грі, має вийти замість четвертого номера, замість Дмитра Гапоненка. І це буде третя заміна у мотора. Прямо зараз якраз вона відбувається. І замість четвертого виходить 90-й. Не поспішає. Решетов, ну, власне, і він, і весь мотор, та і, схоже, що і вся команда СК Полтава розуміє, що сьогоднішній матч, в якому на даний момент рахунок 3-0, він і завершиться вже однозначно перемогою мотора. Єдине маленьке питання, тільки з яким саме рахунком ця гра закінчиться. Горжуй затиснутий двома одразу ж біля кутового прапорця. Ось так Горжуй технічно фінтом прикидував собі, щоб двох обійти і оббігти збоку. Ну і все-таки арбітр показав, що м'яч вийшов за межі поля, але на кутовий. І з лівого флангу буде корнер виконувати Олег Червонцев. Так, замість Місяйла у нас була заміна. І вийшов Червонцев з підкруткою м'ячу від кутового. Він виконував і під ближню стійку летів прямо майже у напрямку воріт. Зафіксував порушення правил зараз тут арбітр, тому що з м'ячем залишилися гравці мотора. Але все-таки зараз зафіксував, тому що побачив, що виходить він за межі поля м'яч. І штрафний, де був попередній фол, рефері фіксує Євгеній Міксюра. Розіграв із Дмитром Плахтирем. Плахтир віддає на лівий фланг. Мандурін далі по флангу. Перехоплення у Полтави. Це вперед пас на Романа Кирпіченка. Кирпіченко по флангу, залишається він із м'ячем, але поруч із ним там двоє. Кирпіченко думає, кому віддати, віддає все-таки він у центральну зону, але перехоплення відбувається у мотора. І можна вперед на Генрі Мелі віддавати. Так, це пас вперед на нігерійця, але перший на м'ячі це Вадим Підлепич. Все-таки Підлепич на голкіпера віддає і Максим Тельнов виносить далеко від своїх воріт. Перший м'яч виграв мотор. І це вже передача на Калінічева. Калінічева вже одна результативна є у сьогоднішньому поєдинку. Ломака на лівий фланг, пас. І знову Ломака із м'ячем. Ломака переводить на правий фланг. І доходить передача до Крука. Крук із правого флангу. У центр зміщується. Лівий буде бити. Крук б'є лівою ногою. Беслан Абазов блокує. Плахтир. І здалеку ще й Дмитро Плахтир б'є. Номер 16. І вище воріт пролітає м'яч. Ну і до компенсованого часу у нас уже справа фактично дійшла. Зараз побачимо, тут через декілька секунд уже скільки залишилося ще компенсованого часу у нашому поєдинку. Ну оскільки тут немає болбоїв, хлопчиків, які подають м'ячі, тут все-таки час, коли м'яч далеко вибивається за межі поля, чи за бокову лінію, чи за ворота, там самі футболісти бігають постійно за м'ячем, тому ось тут тільки, а це, я думаю, як на мінімум на одну хвилину, це точно компенсованого часу має додати. Це фол проти Кирпіченка, по нозі дісталося Роману. Найбрудніший Роман Кирпіченко. От в нього от якраз його біла форма, якщо подивитися на всіх гравців СК Полтава, то найбільше у боротьбі, найбільше стелився у підкати, йшов у м'яч. Саме Роман Кирпіченко. У нього там вся вже брудна спина і номер 11 фактично не видно. А Червонцев виконує стандарт. Червонцев робить пас головою. Вдало вибиває мотор. Це вже Карасіс так закидує парашутом до штрафного. Нікого не зачепивши, м'яч потрапляє до рук Яну Вічному. Так, уже В'ячеслав Волков із табличкою, я бачу, тут чатує біля бокової лінії. І через кілька секунд він покаже на табличці трієчку. Там трієчка є, тобто три компенсовані хвилини на нас ще з вами, друзі, чекають у цьому поєдинку. Ну і три хвилини є у обох команд для того, щоб спробувати змінити рахунок у цій зустрічі. Мотору збільшити ще свою перевагу, хоча вона і так відчутна 3-0. Ну а ще три хвилини є у Полтави для того, щоб спробувати рахунок в матчі зробити несухим на свою користь. Так. Поразка 3-0, вона болюча, і це, схоже, що просто потрібно прийняти, як і у
Володимиру Анатолійовичу Сисенку, так і його підопічним. Буде ще одна заміна в мотора. Ця заміна вже буде в компенсований час. Отож, Решетов, Шитов, Крук вже вийшли на футбольне поле, це трійця. Ну і ще буде четверта заміна у Анатолія Чанцева. Так, 3 хвилини якраз компенсованого часу у нас залишаються. Хороший пас. І це Шитов вирізав передачу на лівий фланг. Все-таки у боротьбі там від Андрія Савенкова м'яч відскочив і покотився у штрафний майданчик, де на виході вдало зіграв Максим Тельнов. Тельнов уже вкинув у гру. На правому фланзі. Це Сопко був, віддавав передачу на Максима Горжуя, але головою Євген Пісков вдало зіграв. Сопко, ще він робить одну навісну передачу. Воротарський м'яч полетів прямо до рук Яновічному, спокійно забравши помаранчевого до своїх рук. Вічний намагається кілька секунд виграти зараз. Ну, хоча тут що вигравати? Рахунок не 1-0, щоб достягнути час. Так, і я бачу, що вже під 99-м номером Данило Мацюта перевдягнувся. І на табличці так само бачу номер 87. Замість автора 2 забитих м'ячів Ломаки вийде Мацюта. Але ця заміна буде, схоже, що якраз у нас таким фінальним акордом у сьогоднішній зустрічі. Не встигли заміну провести, вкинув Беслан Абазов. А ось тут зараз буде заміна. Буде ще одне вкидання, але і заміна перед цим. Під 99-м номером виходить Мацюта. І замінює автора 2 забитих м'ячів. Так, перший м'яч на першій хвилині, там на 22-й приблизно секунді забив у ворота СК Полтава гол. Саме Сергій Ламака, який йде з поля. І третій м'яч уже у другому таймі забив. І, схоже, що переможний третій м'яч теж забив Сергій Ломака, отримавши пас від Калінічева. Він там сам вільний був, вбіг із лівого флангу у штрафний майданчик і фактично без проблем переграв Максима Тельнова. Низом був простріл зараз, небезпечний був низом простріл від Крука, але захисник там дістав м'яч, ну і зрештою від його ноги простріл був зупинений і м'яч потрапив до рук голкіперу Максиму Вічному. Ні, арбітр показує, що м'яч вийшов саме від Горжуя за межі поля. Вже збирався Горжуй вкинути аут. А ось тепер аут для Полтави. Кидання на Владислава Даниленка. Все, в цей момент лунає свисток. Фінальний 3-0. 3-0. Так, 3-0. Фіксує саме такий рахунок на стадіоні «Мотор Січ» на користь команди «Мотор Запоріжжя» у матчі з СК Полтавою. Арбітр Анатолій Ухов. Дубль Ломаки і один м'яч Генрі Мелії, для якого цей гол став 7-м у чемпіонаті. І він виходить на, ну, ділить другу позицію з Варянаком і Кінгслі. І намагається у цьому чемпіонаті наздогнати Мішеля Анвулі, найкращого бомбардира Вовчанська. От така ситуація. 3 очки набирає мотор. Тепер у мотора при 9 лише тільки зіграних матчах стає 22 очки. Наздогнали Скорук, але Скорук уже 11 зіграв. Полтава ще залишається попереду із Сумами, але тим не менш потенційно затраченими очками саме мотор Запоріжжя є одним із лідерів разом із Вовчанськом. Ми вітаємо команду Анатолія Чанцева з цією перемогою, і причому упевненою перемогою. Наступні матчі команди, я вже говорив, зіграє 25 листопада, через 2 дні на 3-й, у середу, мотор із Дніпром-1 Борисфеном перенесений матч, а найближчий матч Полтава зіграє заключний у чемпіонаті аматорському в цьому році із зіркою Кропивницькою 28 листопада у себе вдома. Цей же поєдинок зі стадіону «Мотор Січ» для вас коментував Олександр Тингаєв. Я вам, як завжди, друзі, бажаю перемог та успіху. Дякую колегам за роботу в трансляції і до зустрічі в прямому ефірі.